Одна з характерних ознак японської культури мінімалізм, тобто вміння малим охопити велике, украплення роси побачити весь світ. Ця особливість притаманна і японській літературі, неперевершеним майстром оповідання завбільшки з долоню є рюноске Акутагава. Митець з'явився на світ у Токіо в родині торговця молоком. Відбулося це 1 березня 1892 року за давнім національним літощисленням у годину дракона, дня дракона, місяця дракона. Тому назвали його Рюноске, перший яроглів імені Рю означає дракон. Прізвище своє письменник отримав від дядька, який усиновив його після трагічної загибелі матері. Прийомні батьки рюноски належали до старої інтелігенції. Серед їхніх предків були літератори і учені. Тож хлопчик виховувався в атмосфері поваги до національних культурних надбань, любові до середньовічної поезії та старовинного живопису. Ще підлітком Акутагава зацікавився творчістю європейських письменників і мислителів. Після закінчення школи вивчав англійську літературу, спочатку в коледжі, а потім на англійському відділенні Токійського імператорського університету. У студентські роки разом з товаришами-однодумцями Руновський почав видавати літературний журнал Сінсітіо Нова Течія, у якому пізніше надрукував свої перші новели. Молодого митця цікавила передусім поведінка людини в ситуації особистісного і морального вибору, а відповіді на вічні питання він намагався знайти в давніх притчах, релігійних текстах, історичних нарисах і легендах. Про свою пристрасть до минулого Акутагава говорив так: душа людини в давнину і сучасної людини має багато спільного. От у чому річ. У минувшині письменник шукав пояснення вчинків, думок, психології сучасників. Досить часто в його творах простежуються культурні паралелі, пов'язані з давніми японськими релігійними традиціями, а зокрема буддійськими. Буддизм – одна з провідних світових релігій. Особливого поширення він набув у країнах Сходу. А засновник буддизму і головний об'єкт поклоніння в ньому принц Гаутама Сідгартха, який, згідно з оповідями, жив у 563 483 роках до нашої ери. За легендою, у віці 35 років Гаутама досяг просвітління і докорінно змінив своє життя. Послідовники назвали принца Буддою, що в перекладі означає просвітлений, пробуджений. Мета буддистів досягнути духовного просвітлення, позбавившись страху, невіглавства, егоїзму, лінощів, заздрощів, жадібності та інших вад. Після закінчення університету, у 1916 році, Акутагава отримав посаду викладача англійської мови у військово-морській школі. Своє тодішнє життя він потім опише в циклі новел про вчителя, чесну, але трохи не людину, яка часто потрапляє в комедні ситуації. Згодом письменник працював як спеціальний кореспондент газети Осака Майніті Сімбон, щоденна газета Осаки, виступав з лекціями в різних містах Японії. Саме в той період народилися його найкращі твори, зокрема, павутинка у чагарнику, мандарини, вагонетка, усмішка богів, свято Хризантем. Акутагава досягає високої майстерності як новеліст, працює з різноманітним матеріалом, віртуозно будує сюжет, кількома словами створює соковиті образи, поглиблює філософський зміст текстів. Активною творчою працею письменник намагався врятуватися від духовних і психологічних проблем, які з року в рік погіршували стан його здоров'я. Однак із часом криза лише поглиблювалася, а Кутагаві судилося прожити лише 35 років, але зробити він устиг чимало. І, хоч сам митець аж надто скромно оцінював свої досягнення, його письменницька слава свідчить про інше: уже кілька десятиліть книжки Кутагави активно видаються різними мовами, а їхнього автора визнано класиком японської літератури.